Знаєте, я не прогнозист, не люблю робити прогнозів, особливо політичних. Єдине, що можу сказати, що важливо те, щоб парламент був ефективним. Цей парламент не ефективний, тому що за рік часу величезний кредит довіри, який був наданий на минулих парламентських виборах, він фактично вичерпаний. Коаліційна угода виконана всього на декілька відсотків. Всі традиційні хвороби парламенту, такі як недисциплінованість, кнопкодавство, корупція і так далі, на жаль, лишилися. Тому мені здається, що цей парламент, в принципі, він уже відходить в минуле. Коли будуть дострокові парламентські вибори, ну це залежить насправді від того, яка буде ситуація в країні. Чи буде настрій протестний надто великим, так? Якщо говорити про що є самоціллю, то самоціллю не є парламентські вибори, а самоціллю є ефективний парламент. Якщо для того, щоб був ефективний парламент, треба буде провести ще одні вибори, значить їх треба проводити. Але ще раз кажу, вірогідність їх проведення це залежить від того, яка буде ситуація в державі і яка буде позиція ключових політичних гравців з приводу дострокових виборів.